Час новин. Головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Йому лише 22 роки, а він уже брав участь у жорстоких боях на Донбасі, а зараз знищує ворога на Запорізькому напрямку. Історія аеророзвідника з позивним «Сова» далі. Ще одне найпростіше укриття облаштували в Запорізькій школі номер 110. Перебувати в ньому зможуть не тільки школярі, а й люди, які мешкають поруч. Який вигляд має сховище зараз, покажемо у випуску. Запорізькі комунальники та співробітники департаменту муніципального розвитку міської ради перевіряють стан покриття на автошляхах міста. Як відбуваються інспекції та які дороги потребують нагального оновлення? Починаємо з оперативної інформації по Україні. Двічі за ніч окупанти обстріляли Селидове, що на Донеччині. Один з ударів прийшовся по п'ятиповерхівці, в одному з під'їздів повністю зруйновані 12 квартир. Пізніше загарбники завдали повторного удару по пологовому відділенню лікарні. Відомо про 3 загиблих та 12 поранених. І що? На тимчасово окупованій території ворог продовжує терор мирного населення. За українську мову там кидають на підвал та піддають побиттю. Про це розповіло подружжя з тимчасово окупованої Херсонщини, якому нещодавно вдалося евакуюватися. Родина тричі намагалася виїхати на підконтрольну Україні територію, і лише 3-я спроба стала вдалою. За сприяння Офісу омбудсмена був напрацьований евакуаційний маршрут та забезпечено психологічну підтримку подружжю. Як результат, сьогодні українці у відносній безпеці. Жінка розповідає, що коли була на підконтрольній території, стала на коліна та поцілувала землю. Надалі наш офіс працюватиме, щоб допомогти родині в разі потреби. Вночі бійці Сил оборони спалили колону ворога, яка рухалася у бік Авдіївки. В операції по її знищенню були задіяні всі авдіївські бригади та батальйони. Авдіївка наразі залишається однією з найгарячіших точок на лінії фронту. Сюди ж днями завітало військове керівництво, міністр оборони та головнокомандувач, аби зосередитись на потребах наших бійців. Авдіївка, Куп'янськ, Лиман – надзвичайно важливі напрямки, на яких сконцентрована вся наша увага. 3-я окрема штурмова бригада, 110-та окрема механізована бригада – це саме ті підрозділи, які зараз рішуче протистоять окупантам в найгарячіших точках фронту. Вдячний вам за стійкість. Українська «Магура» знищила російського «Цезаря». Вночі нашим розвідникам вдалося ліквідувати великий десантний корабель росіян «Цезар Куніков». Спецпризначенці групи 13 за допомогою морських дронів «Магура» завдали російському судну критичні пошкодження, після чого корабель відправився на дно. Revenge is a must. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Російські загарбники завдали 182 удари із застосуванням авіації, БПЛР, СЗВ та артилерії. Під вогнем перебували 17 міст і сіл Запорізької області. Упродовж минулої доби влучання ворожих бомб і снарядів зафіксовані у Гуляйполі, Залізничному, Новодарівці, Роботиному, Малій Токмачці, Новоданилівці, Білогір'ї, П'ятихатках, Степногірську та інших населених пунктах. Російські військові завдали удару по Малій Токмачці Пологівського району. Ворожа атака відібрала життя 66-річного місцевого мешканця. Пошкоджено кілька приватних будинків. Знов біль. Співчуття рідним загиблого. Рашистські виродки мають відповісти за всі воєнні злочини, за кожне перерване життя. Тим часом поліція Запорізької області вкотре закликає громадян виїхати з прифронтових населених пунктів. Наразі евакуаційна група вивезла пенсіонера з інвалідністю з Приморського. Село розташоване у безпосередній близькості до лінії вогню та часто потерпає від нещадних атак російських військових. Не менш складною там залишається і гуманітарна ситуація. Саме тому літній чоловік і наважився на евакуацію, звернувшись по допомогу до правоохоронців. Виїжджати він не хотів до останнього. Мешкає він в селі Приморське, чоловік до нас звернувся, довго він збирався, вагався, але так як у нього нестерпні умови для проживання, відсутнє опалення, відсутнє електропостачання, також він має інвалідність, тому вирішив виїжджати.
тримати, так як потребує догляду. Наші захисники продовжують знищувати окупантів. На запорізькому напрямку бійці 3-го штурмового загону Центру спеціального призначення «Омега» тримають ворога у постійному страху. На відео бачимо, як оператори БПЛА під час нічного полювання дуже ефективно відпрацювали скидами, філігранно потрапляючи у ціль. За інформацією з радіоперехоплень, 5 окупантів повертаються на болота у чорних мішках. На запорізькому напрямку сили оборони відбили 3 атаки противника, східніше Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. З весни 2023 року підрозділи 14-ї штурмової бригади Національної гвардії «Червона Калина» ведуть бої на запорізькому напрямку, звільняючи окуповані українські землі. У лавах формування багато досвідчених бійців, один з них – аеророзвідник з позивним «Сова», за плечима якого жорстокі бої на Донбасі. Про його історію дивіться у наступному сюжеті. Позивний «Сова» займає посаду головного сержанта взводу БПЛА. Бійцю бригади «Червона Калина» з позивним «Сова» лише 22 роки. 4 останні з них він у армії. 2 роки воює проти окупантів. Свій бойовий шлях після повномасштабного вторгнення «Сова» розпочав у ролі піхотинця. Обіймав посаду стрільця-санітара та захищав Україну в жорстоких боях на Донбасі. Основним завданням на той момент, напевно, було це відбиття ворожих штурмів і евакуація поранених в основному. Штурми були м'ясні, іноді переважали чисельністю, але все ж таки давали достойний відпір. Кількістю вони брали нас. Броньована та легко броньована техніка і особовий склад, не знаю, в більшій чисельності, чим ми, значно переважали. За добу було близько 6 штурмів. Це особисто в мене максимум, який був. Завдяки вогневим засобам ці штурми були відбиті. Всі ті позиції, які тримав «Сова» із побратимами, досі є українськими, але перебувають вже під контролем суміжних бригад. В бойових діях на південному напрямку боєць «Червоної Калини» бере участь вже як аеророзвідник. На запорізький напрямок я приїхав вже як оператор БПЛА, і переді мною постали певні завдання у вигляді виявлення живої сили противника, пересування легкоброньованої та броньованої техніки і виявлення вогневих засобів противника. Це робота доволі складна, але вона не зрівняється з роботою наших піхотинців, яких дійсно стальні яйця. От. Основні проблеми, з якими ми зіштовхуємось під час роботи з БПЛА, це є дія ворожого РЕБу і погодні умови. Боєць бригади вважає, робота у війську знайдеться для всіх, а нові знання можна отримати під час підготовки та навчань. Головне – бажання та усвідомлення кінцевої мети. Артур Туркін, телеканал МТМ. Запорізькі комунальники та співробітники департаменту муніципального управління міської ради перевіряють стан дорожнього покриття на автошляхах. Визначають необхідний обсяг ремонтних робіт по кожній вулиці. На сьогодні зафіксовано вже 12 тисяч квадратних метрів покриття з аварійно небезпечними ямами. Аудит дозволить визначитися із загальною сумою, яку необхідно виділити з міського бюджету на ремонт. Як тривають перевірки, бачили журналісти МТМ. Вулиця Істоміна, що на Верхній Хортиці. Стан дороги аварійний, типовий для багатьох автошляхів Запоріжжя. Машини маневрують між ямами, але не завжди вдало. Потерпають від жахливого стану доріг, перш за все, автомобілі екстрених служб міста. Нет можливості приїхати швидко, допомогти на визов, тому що яма на ямі. Об'їжджаю, попадаю їх в яму, підвіски нету, запчастей нету, нічого приходиться. Извините, пожалуйста, машину ремонтувати. Іноді за свої гроші, іноді що нам дають. Предприятия. А так в основном нету. Сколько, да, честно говоря, ям, сколько машин стоят без колес, оторванных, пробитых колес. Извините меня, они стоят денег. Аби визначитися з сумою, необхідною для ремонту, фахівці розпочали аудит міських доріг, фіксують їхній поточний стан. Начальники ділянок комунального підприємства «ЕЛУАЖ» сумісно з представниками департаменту муніципального управління кожного тижня обстежують ділянки доріг, складають акт з зазначенням обсягів робіт по кожній вулиці міста. Але на теперішній час фінансування зовсім відсутнє.
Наразі для усунення ліквідації лише аварійності дорожнього полотна необхідно фінансування на суму близько 20 мільйонів гривень. А це одна з важливих для транзитного транспорту артерій міста. Дорога, що пролягає островом Хортиця. Нею машини прямують із Дніпра через Запоріжжя до інших регіонів. Одна з двох дорожніх смуг фактично непроїзна. Машини вимушені збавляти швидкість, а також виїжджати на зустрічну смугу, що може створити аварійні ситуації під час руху. Зношеність автошляхів у міськраді пояснюють тривалим терміном їхньої експлуатації, перенавантаженістю автотранспортом та несприятливими погодними умовами. Дороги в нас дуже старі, це 60-ті, 70-ті, 80-ті роки їх спорудження. Терміни міжремонтні вже давно-давно сплинули. Терміни їх експлуатації до капітального ремонту і до реконструкції також сплинули. І, на жаль, ми завжди виконуємо лише аварійний ямковий ремонт, що не дає нам змогу покращити якість дорожнього полотна. Ми лише латаємо ті діри і лише запобігаємо таким аварійним ділянкам. Через брак коштів у попередні роки також не виконувались ані капітальні ремонти, ані реконструкція міських доріг. Здійснювали лише аварійно-ямкові. Нинішнього року грошей у міській скарбниці немає навіть на ці роботи. А між тим вже обрахована загальна сума – 300 мільйонів гривень, що необхідні на ремонт всіх аварійних ділянок на автошляхах міста. Наразі в нас всього лише є 200 мільйонів на утримання доріг. Тобто це є не ремонти, це є не ямковий аварійний ремонт, це є не поточний середній ремонт. Утримання доріг – це лише є зимове утримання, це є закупка солі, закупка інертних матеріалів, це є вивезення снігу, це є прибирання вулиць, це є прибирання сміття, тротуарів, прибирання наносного ґрунту і заробітна плата нашим співробітникам. Ситуацію ускладнює й те, що балансоутримувач, комунальне підприємство «Елуаш», вимушене сплачувати штрафи за неналежний стан міських доріг, що призводить до аварій. Автовласники, які потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди, звертаються до суду, і компенсація цих видатків на ремонт автотранспортних засобів повністю лягає на міський бюджет. Це дуже великі суми, це і 100, і 200 тисяч гривень. Перевірки тривають у всіх районах міста. За їхніми результатами, департамент муніципального управління вже направив низку бюджетних запитів до департаменту фінансової політики міськради. На наступній сесії висновки фахівців будуть запропоновані депутатам на розгляд, аби обговорити можливість внесення змін до програми фінансування дорожніх робіт. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал НТМ. Запорізькі шляховики продовжують ручне і механічне прибирання у всіх районах міста. Спецтехніка і працівники задіяні на шляхах, закріплених ділянках тротуарів та зупинкових комплексах. Наразі комунальники збирають сміття і відсів, яким посипалися дороги під час зимової негоди. Далі все завантажують у Київ-трактора, а потім у самоскид. Зимою ми займаємося посипкою, обробкою доріг та тротуарів. На даний час виконуємо роботи по згрібанню відсіву після зимового утримання, для того, щоб було чисто в місті. Одні люди працюють над тим, що згрібають відсів, інші працюють з технікою, там вони грузять її. Ще з 2014 року Запоріжжя стало прихистком для тисяч вимушених переселенців, а з початком повномасштабного вторгнення їхня кількість суттєво збільшилась. За інформацією Запорізької облдержадміністрації, станом на 1 лютого поточного року на обліку перебувало близько 230 тисяч ВПО. Значна частина із них – люди, які рятувались від ворога з тимчасово окупованих регіонів або з населених пунктів, де тривають активні бойові дії. Більшості переселенців повертатись нікуди. У циклі сюжетів ми розкажемо про те, як їм вдається адаптуватись до місцевих реалій і будувати своє життя заново на теренах нашого Запоріжжя. В першому сюжеті – історія пані Ольги та, зокрема, її особистий досвід у пошуку житла. Пані Ольга переїхала до Запоріжжя майже 2 роки тому з селища Межова, що на Дніпропетровщині. Населений пункт межує з Донецькою областю, тож обстріли тривали постійно. Тому в квітні 2022-го родина з 3 дітьми вирішила виїжджати до Запоріжжя. Тоді ж чоловік пані Ольги пішов на війну, обороняв Донецький напрямок поблизу Соледара. Жінка розповідає, 10 жовтня 2022 року вона говорила із ним останній раз. Більше на зв'язок він не виходив. Через 3 дні він не вийшов на зв'язок. 14-го я поїхала туди до себе, звідки він йшов з воєнкомата. Почала його шукати. Мені надали документ, що він безвісті зникший. Я дзвонила командирам, хто
ніхто нічого не бачив. Кажуть, що їх дуже накривали, летіло, хто його знає, що було. Але, не знаю, мій зять був там рядом, тому що він був зенітчиком, а мій був піхота. Він був на 2 кілометри від нього. Він каже, я впевнений, що вони їх взяли в плін. Нині пані Ольга з 3 дітьми проживає в одному з міських шелтерів, функціонування якого забезпечують міська рада та благодійники. Розповідає, перший час було складно адаптуватися до нових умов. Ми коли сюди приїхали, ну мені пощастило, що в мене тут є знайомі просто. Ми трішечки побули в знайомих, а потім ми обратилися в наше місто, попросили в них жилье, вони нам допомогли. І нам надали ці, я була сестрою, я живу тут, сестра живе рядом. І нам надали ці кімнати. Перший рік ми не платили нічого, а потім ми заключили договор і зараз ми оплачуємо. Жінка розповідає, виїжджали лише з найнеобхіднішим, тож практично все довелось купувати заново, аби облаштувати побут. Спочатку жили за рахунок гуманітарної допомоги і виплат від держави та міжнародних організацій. Пізніше пані Ольга знайшла роботу. Так ми тільки приїхали, нам платив ООН, Червоний Крест, нам ВПО платили. Ну і за ці гроші ми купили собі все, що є в кімнаті, все, що нам було необхідно. Ми почали жити по новій. Ми там вже все бросили, а тут ми почали купляти нові речі, які були необхідні. Цю же кровать, ту кровать, цей стіл для уроків, бо він необхідний. Пані Ольга каже, багатьох людей від переїзду утримує саме питання житла, адже починати все з нуля на новому місці, не маючи навіть кімнати, страшно. І до того ж, не у всіх є можливість винаймати житло за чималі гроші. За словами агентів з нерухомості, хоча нині попит на оренду квартир зменшився, але й знайти її не так просто. Стабільно високою залишається й ціна. Однокімнатну квартиру з косметичним ремонтом можна орендувати в середньому за 5-6 тисяч гривень на місяць. І це без врахування комунальних платежів. Зараз вже звертаються набагато менше. Тобто люди, які там виїхали на початку повномасштабного вторгнення, вони зараз вже достатньо довго проживають. Ну і квартири, там, які здавалися на початку війни, вони зараз не звільняються, тобто люди тут вже як на постійному місці проживання. Люди шукають якісь квартири там, ну, подешевше, ну, але наші власники квартир, вони ставлять зазвичай занадто високі ціни. Ну, тобто, саме ВПО, про яких ми кажемо, їм не завжди по карману. Ну, хоча деякі власники, вони там роблять знижку, наприклад, на опалювальний сезон. Пані Ольга ділиться, до життя у міському шелтері родина вже звикла. Умови цілком влаштовують. Крім того, переконана жінка, тут вона з дітьми захищена від небезпеки раптово опинитись на вулиці. Я собі живу, нікого не трогаю, працюю, і я буду жити год, 2, 3 і 5. Мене ніхто не вигоне. А в квартирах такого немає. І це ж набагато дорожча квартира. Забезпечення житлом є тією проблемою, яку вимушеним переселенцям доводиться вирішувати однією з перших. І від того, наскільки успішним був цей процес, залежить, зокрема, і тривалість перебування родин в певному місті. У Запоріжжі на сьогодні існує близько 10 шелтерів та інших осередків компактного проживання для вимушено переміщених осіб. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Нишпорив по чужій ділянці, а потім вкрав велосипед та інструменти, проте від поліції далеко не втік. Про цю та інші події детальніше у нашому дайджесті. До поліції зателефонувала схвильована запоріжанка та повідомила, що на її подвір'ї перебував невідомий чоловік, який потім втік до сусіднього двору. Водночас з її ділянки зник дитячий велосипед, інструменти та туристичне приладдя. Тож поліцейські завітали до сусіднього двору. Господар розповів, що наразі в його домі гостює чоловік, якого одразу впізнала постраждала. А згодом на сусідському подвір'ї правоохоронці виявили усе вкрадене у жінки, а зловмисник зізнався у скоєному. Наразі чоловіка затримано за фактом крадіжки. 156 набоїв, споряджений магазин, гранату, підривач та 2 зіп-пакети з канабісом. В результаті обшуків за фактом крадіжки всі ці предмети виявили у 55-річного запоріжця. Також правоохоронці знайшли шприц із залишками рідини. Усе вилучене направили на експертизу, наразі триває досудове розслідування.
У Запоріжжі правоохоронці затримали чоловіка, який отримував автівки для ЗСУ від благодійних фондів, а потім продавав їх з метою власної наживи. У ході обшуків у фігуранта вилучили імітаційні гроші, 5 автівок, мобільні телефони та флешки. Наразі тривають слідчі дії, а правоохоронці встановлюють особи інших причетних до махінації. Співробітники Держекоінспекції Південного округу виявили нафтові плями на річці Дніпро навпроти центрального пляжу. Наразі джерело витоку не встановлено, а проби поверхневих вод спрямовані на лабораторні дослідження. Також інспектори направили листи до «Укргідроенерго» та «Укррічфлоту» щодо перевірки об'єктів на витік нафтопродуктів. Безпечний простір у запорізькій школі номер 110. Капітально відремонтували найпростіше укриття – ним зможуть користуватись не лише учні та працівники навчального закладу, а й люди, які мешкають поруч. Завдяки оновленому сховищу школа зможе працювати в зміченому форматі. Відремонтувати укриття – результат співпраці місцевої влади з народними депутатами та благодійниками. Більше розповість Анна Крамаренко. На цих фото видно, яким було укриття в 110-й школі раніше. Після капітального ремонту приміщення повністю змінилося. Тут оновили електрику, облаштували освітлення, вентиляцію та санвузол. Завдяки відремонтованому укриттю, коли з'явиться така можливість, навчальний заклад зможе працювати у змішаному форматі. Зараз ми проводимо опитування батьків. Ну, до кінця цієї неділі, мабуть, тижня цього ми завершимо опитування. І ну, не всі, але велика кількість батьків все ж таки бажають виходу на змішане. А більша частина дітей це точно бажає виходу в змішане навчання. Вони давно не спілкувалися один з одним. З нагоди презентації оновленого найпростішого укриття учні школи підготували невеличку концертну програму. Ремонт цього сховища тривав торік з літа до осені. Оновлення та облаштування здійснені згідно з договором пожертви благодійної організації «Благодійний фонд Андрія Богданця. Допоможемо разом» в рамках проєкту «Freedom Space». Загальна вартість робіт становить близько 2 мільйонів 700 тисяч гривень. Це не перше укриття, яке ми інспектуємо, яке ми зробили в рамках проєкту «Freedom Space» благодійного фонду «Допоможемо разом». Це мій благодійний фонд. Кошти виділені були міжнародним партнером «Freedom Holding Corporation». Я хочу надзвичайно подякувати цій компанії і безпосередньо його керівнику Тимуру Турлову. Ми домовилися, що в нас буде наступний транш і вже ми будемо определяти, які школи ми будемо брати на наступну роботу. І дуже важливо, що ці укриття, вони будуть використовуватися після нашої перемоги. Це буде, я надіюся, що це буде там для якихось, скажімо, гуртків для дитячих, для якихось дозвілля. Тобто це розуміємо, що це на роки. В ремонті шкільного укриття також були задіяні кошти міської скарбниці – трохи більше 300 тисяч гривень. Їх спрямували на облаштування світла та вентиляції. Це не тільки безпека мешканців міста Запоріжжя, але й це надолуження тих освітніх втрат, які фактично є під час повітряних тривог, під час дистанційного навчання. Тут проходять консультації, тут діти проводять своє дозвілля, але маленькими групами. Воно відкрите, я нагадаю просто, що в усіх освітніх закладах і в укриттях, які знаходяться в тому числі і у місті Запоріжжя, які є на балансі саме міста Запоріжжя, вони відкриті 24/7, є чергові фактично, і під час повітряної тривоги вони теж можуть скористатися мешканці міста Запоріжжя. Нині відремонтована лише частина укриття, розрахована на 200 людей. На черзі – ремонт другої частини цього сховища. Після цього тут зможуть перебувати більш ніж півтисячі людей. А загалом в рамках проєкту «Freedom Space» та за підтримки міжнародної організації благодійний фонд Андрія Богданця вже облаштував укриття в понад 30 навчальних закладах різних міст України. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ. 14 лютого в світі відзначають не тільки День закоханих, а ще й Міжнародний день дарування книжок. В запорізьких книгарнях кажуть, містяни активно купують видання і для себе, і на подарунки. Останні кілька років значним попитом користуються книги з сучасної української історії, трилери та детективи. Як в Запоріжжі відзначають День книгодарування, дізнавались наші журналісти.
Міжнародний день книгодарування – свято відносно молоде. Його у 2012 році започаткувала американська книжкова блогерка Емі Бродмур, мама трьох дітей. Ініціатива передусім була спрямована на дарування книг малечі з бідних родин. В Україні цей день почали відзначати з 2018 року. Тож, чи й досі книга залишається гарним подарунком, ми вирішили поцікавитись у запоріжців. Так, я вважаю, що це гарний подарунок. А чому? Тому що це знання, бо дуже багато людей, які тільки телефон, але потрібно тут розвиватися. Звісно, бо книга – це наше знання, це щось нове. Ти знаходишся в своїх якісь мріях, своїх сподіваннях. Ну, це дуже гарно. Тому що можна дізнатися щось новеньке з неї. Також це якийсь може бути невиданий новий світ, ну також фантазія. Для мене це класний подарунок. Ну, загалом так, я вважаю, що книга – це гарний подарунок, але перед тим, як його дарувати, треба знати, чи взагалі людина цікавиться читанням, чи читає вона взагалі. Вважаю, що так, це гарний подарунок. Які ж книжки нині є найбільш популярними серед запоріжців? В одній з книгарень розповіли, молодь найчастіше обирає детективи, легкі романтичні романи та біографії відомих людей. Також постійно зростає цікавість до видань з української історії. Незважаючи на те, що чимало людей переходять на електронні носії, популярність друкованих книг не зменшується, каже адміністраторка запорізької книгарні Анастасія Яценко. Ну, більшість людей хочуть потрогати її, відчути запах книжечки. Коли вона в тебе є, навіть світло, наприклад, вимикали, та в тому році дуже багато людей купували книги, тому що якщо нема світла, немає інтернету, то що ти будеш робити? В день дарування книг є нагода порадувати новим виданням не тільки своїх близьких, а й поповнити колекцію Запорізької обласної наукової бібліотеки. За підсумками 2023 року книгозбірні передали понад 2000 видань. Дарували, зокрема, громадські організації і об'єднання та просто небайдужі містяни. От, наприклад, літературознавиця Ольга Стадніченко постійно поповнює книжкові фонди. Переконана, збагачення бібліотек сучасною українською літературою – питання важливе, особливо під час війни. Як показала вже наша дворічна практика цієї війни, окупанти, як тільки приходять населений пункт, перше, що вони роблять, знищують бібліотеки. Знищують українські книги, показово їх палять, викидають. І перше, що ми повинні зробити, будемо відродити бібліотеки. І тому фонд для нескорених, книги для нескорених, ми повинні поповнювати, щоб на момент перемоги у нас вже був великий фонд, який би ми могли передати кожній окремо взяти бібліотеці. В експозиції представлені книги, які подарували бібліотеці. Видання абсолютно різні. Тут і художня література, і науково-фантастична, та навіть есеїстика. Поповнити колекцію книжок вирішила й пані Ірина. Популярна книга про сучасні події «Бахмут». От таких книжок, як на мене, повинно бути якомога більше, тому що це зараз правда, яку пишуть наші бійці, які зараз на фронті, вони не то, що дотичні до цієї ситуації, вони знаходяться всередині цієї ситуації. Взяти будь-яку з представлених книг та прочитати її може кожен охочий, завітавши до обласної наукової бібліотеки. Тому що книга і бібліотека, вона дає особливо сьогодні, під час воєнного стану, вона дає людині відчуття нормальності життя. Тому що нормально, коли людина читає, нормально, коли людина розвивається. І я переконана на всі 100%, що книга, нація, яка читає, це нація непереможних людей. Руслана Літвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Прийняття себе та своєї сексуальної орієнтації. У Запоріжжі відбувся просвітницький захід, присвячений цій табуйованій темі. Дотепер в Україні права ЛГБТ-спільноти не можуть бути реалізовані в повній мірі. Юні представники секс-меншин стикаються із булінгом у школах, університетах та нерозумінням у родині, а дорослі – у професійній сфері. Проте в першу чергу людській психіці загрожує неприйняття себе, наголошують представники громадських організацій. Щоб зменшити нетолерантне ставлення до представників ЛГБТ у суспільстві, активісти пропонують ввести до шкільної програми уроки сексуальної освіти. Також домагаються дозволу на реєстрацію цивільних партнерств в Україні. Це особливо актуально під час війни. Тема прийняття себе завжди на часі, тому що вона надає нам змогу просто розкриватися як індивідуальність. Коли люди знаходяться у шафі, вони почувають себе небезпечно.
вони не можуть себе реалізувати в повному обсязі у суспільстві. Як зараз реєстрація цивільних партнерств на часі, тому що це пов'язано із військовими діями, те, що люди не можуть бути один з одним, навіть якщо це чоловік-чоловік, жінка-жінка. Ну, тобто це якийсь певний рівень довіри держави до людей. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.